Здійняли руку на протестувальників і втратили роботу. В Одесі звільнили 5 міліціянтів, які силою розганяли супротивників концерту «Ані Лорак». І нагадаю, вночі проти понеділка співачка мала виступ в одному з одеських нічних клубів. За 200 євромайданівців навідалися до заходу з вимогою заборонити концерт відомої артистки, адже та не цуралася отримувати російські премії за часів кривавих подій на Майдані і негативно висловлювалася про ситуацію в Україні. На одеському концерті після недовгих вагань Лорак таки заспівала, протестувальники не стрималися і заходилися трощити клуб. Закінчилася бійка із правоохоронцями, через що постраждало 5 осіб, серед них один міліціянт. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков заявив, що його підлеглі діяли неправомірно, погони втратили працівники міліції, які били кийками лежачого активіста. Наразі триває розслідування цього інциденту.